Агресія, анексія, посягання на територіальну цілісність, збройні конфлікти, війна – це не просто слова, що увійшли в сучасне життя українців, а реалії загрози безпеки України. Тож на часі унормування на законодавчому рівні питання захисту держави. Так, президент виніс на розгляд уряду законопроект 5557 про основи національного супротиву. 25 травня 2021 року, що охоплює такі аспекти, як соціальний захист, діяльність, контроль, управління. Визначає він основних два елемента – це елемент територіальної оборони і елемент рух опору. А територіальна оборона у нас включатиме дві частини – це військову і добровольчу. Що це визначатиме? Це, по-перше, у нас це буде окремий род військ, територіальна оборона. Вона буде розміщатися територіально по всій території України. Вона буде багаторівневою і багатоступенною. Це буде рівень територіальної громади, рівень району, рівень області. Якщо ми говоримо про Закарпатську область, якщо в масштабі країни, то це всеохоплююча система, яка дозволить нам ефективно управляти підрозділами. Навчання та підготовку військовослужбовців територіальної оборони здійснюватимуть на всіх рівнях, у тому числі й управлінському. Адже у будь-який момент вони повинні злагоджено стати на захист країни. А під час ведення бойових дій управління і зв'язок – критичні елементи, від яких залежить ефективність і функціонування підрозділу. Збройні сили України знаходяться на найвищому рівні своєї підготовки. Сьогодні ми маємо один з найкращих світових досвідів ведення бойових дій і відбиття збройної агресії, в тому числі не лише прямого збройного конфлікту, а й протидії спеціальним інформаційним операціям з боку ворожої держави на території України, зупинення і протидія розвідувально-підривній діяльності на території України, іноземних спецслужб, а також інших заходів. Унормування соціального статусу військових територіальної оборони – один з важливих елементів законопроекту. Вони прирівнюються до статусу військовослужбовців і членів їх сімей. Окремої уваги заслуговує добровольча складова оборони. Держава має цей передовий досвід, надзвичайно ефективний. У нас є величезна кількість людей патріотично налаштованих, які мають відповідно фізичну підготовку, але не мають військової підготовки, мають зброю, мисливці, інші категорії осіб, яким законодавством не заборонено або дозволено мати ті чи інші засоби ураження, а з цих людей може формуватися добровольчі підрозділи. Вони також підпадають і визначаються в цьому законі, що як такі у випадку залучення до оборони, які підпадають під відповідне законодавство про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей. Крім того, закон внормовує участь органів місцевого самоврядування, виконавчої влади на районному і регіональному рівнях. Чітко будуть визначені їх обов'язки щодо сприяння оборонним процесам, формування, комплектування, пошуку, розміщення підрозділів територіальної оборони чи добровольців. Також вводиться окрема норма їх підготовки, що включає дві частини – навчання і тренування осіб, що не служили в армії і освітніх напрямах. Це навчання в загальноосвітніх школах, інших навчальних закладах, спеціальних предметів, які будуть визначати початковий рівень військової підготовки. Тобто ми повертаємо цей елемент, школярі будуть розуміти загальну суспільно-економічну і політичну ситуацію, в тому числі загрози, які можуть в перспективі загрожувати нашій країні або загрожують зараз, для того, щоб після випуску з навчальних закладів вони вже були готові і розуміли, що вони всі, як і ми з вами, будемо складовою частиною оборони. Рух опору на анексованих територіях, що раніше не було унормовано, один з елементів, що передбачений законопроектом. Мова про чітку структуру, управління, фінансування, не хаотичність, а систематичність узгодження з єдиним планом дій, участь у операціях на окупованих територіях, аби зупинити збройну агресію.